В Івано-Франківську не знають, як збирати податок на майно та додатковий акцизний збір. Про це на прес-конференції повідомив міський голова Віктор Анушкевич. Він разом зі своїм заступником з економічних питань Богданом Біликом обговорили бюджет обласного центру Прикарпаття 2015. Його головні новації, а також основні зміни під час формування цьогорічного головного фінансового документа міста. Міський голова Віктор Анушкевичус запевняє, бюджет 2015 непростий, тож доведеться пристосовуватися до змін і новацій. В минулому році, попередні роки були надходження по податку з доходів фізичних осіб, це найбільший податок, 75%. Цього року у нас тільки 60% залишилося. Також досить велика зміна, що єдиний податок, який був дуже серйозним елементом наповнення бюджету розвитку, а це кошти, які ми витрачали на капітальні видатки, його перевели в загальний фонд бюджету. Також цьогоріч франківці платитимуть два нових податки – на майно та акцизний збір. Щоправда, говорить Анушкевичус, тут є серйозні питання, як їх збирати. Один акцизний збір передали міському бюджеті. Але на сьогоднішній день всі про це говорять, в тому числі і податкова, немає чіткої бази адміністрування, зокрема щодо АЗС на території області і міста, різні дані у МНС одні, у податковій інші. Податок на майно, дуже багато питань, і ці питання не всі отримали відповідь навіть на сесії міської ради. 120 квадратних метрів для квартир, 240 для житлових будинків, і якщо квартира і житловий будинок однієї особи, то 280 метрів тут пільга. При тому, що ми, звичайно, поставили 2%. Це дійсно податок зараз буде називатися, я би його назвав вже не податок на майно, а податок на розкіш, тому що дійсно він буде накладатися тільки на розкішні квартири і великі особняки, які будуть платити у 2%. У 2015-му у місті ремонтуватимуть дороги. Також місцеві чиновники обіцяють відкрити 5 нових садочків. Ми хочемо в цьому році, і на ці цілі ми виділяємо більше 13 мільйонів гривень, завершити реконструкцію другої черги дитячого садочка «Ромашка» на вулиці Вовчинецькій, 210. Також в цьому році ми плануємо ввести в експлуатацію три дитячих садочка в наших приміських школах, приміських селах. Це Хриплин, Угорники і Вовчинець. В двох інших приміських селах Микитинці і Крихівці ми будемо продовжувати будівництво садочків з тим, щоб в наступному році ввести їх в експлуатацію. І також в цьому році ми плануємо ввести в експлуатацію дитячий садочок в мікрорайоні Пасічна. У головному фінансовому документі також передбачена допомога учасникам АТО. Ми передбачаємо і далі муніципальну субсидію. Ми звільняємо від житлово-комунальних послуг те, що в наших силах всіх учасників АТО, їхні сім'ї. Ну і також у нас закладені кошти на надання матеріальної допомоги. Є кошти резервного фонду, півмільйона заклали. Тому ці кошти будуть передбачені на пільгові учасникам АТО. Цьогоріч на капітальний ремонт житлового фонду виділено більше 12 мільйонів гривень. Міський бюджет також передбачає 3 мільйони гривень на капітальний ремонт міжбудинкових проїздів, ще 2 – на кільцеві розв'язки. Медицина і освіта фінансуватимуться за рахунок державної субвенції.